Силами працівників лісової охорони Великобичківського лісомисливського господарства і за підтримки органів місцевого самоврядування був спроєктований і створений новий навчальний клас, де є все необхідне для навчання. Спеціальне приміщення, яке вже облаштоване групкою, щоб учні взимку не мерзли, класні меблі та необхідне приладдя для різдвярства. Ми затратили на створення цього лісництва порядка 250 тисяч гривень. На протязі року ця була будова капітально відремонтована. Наші лісовики для діточок – це дуже-дуже приємно, повірте мені. А ще більш приємно те, що це один із перших закладів Закарпатської області. Тому ми будемо на Рахівщині продовжувати цю справу. Це початок того, щоб молодь не сиділа в соціальних мережах, а починали робити от такі, як ми бачили сьогодні, справи гарні, виробляти щось, різблярити. Тут навчатимуться діти, які бажають добровільно поглибити і розширити свої знання в області лісознавства та екології і в майбутньому стати лісівниками. Рання лісова професійна орієнтація дітей у регіоні, де 68% території ліси, чи не найпріоритетніше завдання як місцевої влади, так і лісництв, де кваліфіковані кадри завжди необхідні. Я рахую, що це майже одна із самих важливих справ, яку роблять лісівники після відновлення лісу. Це ще може і більше, тому що сьогодні ми відкрили шкільне лісництво з нахилом на, скажімо так, коренепластику, різьблярство. Є в нас хороший порядний чоловік, який буде займатися тими дітьми, діточками. Достатньо багато вже бажаючих, які хочуть у цьому класі навчатися. Сьогодні молоде покоління, воно не має можливості займатися, як колись в колгоспах, доїнням корів, немає можливості ганяти трактори. Сьогодні, на жаль, так законодавство побудовано, що учням заборонено у лісі працювати на лісогосподарських роботах. А тут вони будуть мати можливість як трудове виховання в собі виховувати, так і набувати деякі професійні навички. У лісовий клас зараховано 28 учнів, які в майбутньому планують працювати заради збереження і примноження карпатського лісу. Своїми враженнями від різьбярської діяльності учні діляться залюбки. Найлегше працювати це з породою липа, тому що вона м'якша за всі породи. Нас навчають тут виготовляти різні вироби. Мене спонукає те, що я хочу чогось добитися, щоб десь мене бачили по цілому світові, щоб нашу Костелівку прославляли, що тут є такі лісники, що суміють у цій Костелівці. Заняття в лісництві проводять двічі на тиждень. І учні не лише займаються різьбярством, а й допомагають лісникам безпосередньо у лісах. Шкільне лісництво взагалі допомагає нам у посадках лісу, догляд за лісом. Мають ще у нас у лісфонді, мають ще лісовий розсадничок, який вирощують, сіють. Усі роботи, які ми проводимо, вирощування посад матеріалу, вони все знають. То весною ми їх залучаємо до посадки. У нас є ще така акція проводиться навесні, майбутнє ліс у твоїх руках. Шкільне лісництво бере першу участь. До речі, з метою заохочення серед юнацтва заняття лісівничою справою директор Великобичківського лісгоспу запровадив серед учнів лісництва цікавий конкурс. У межах Бичківського лісгоспу він буде проходити для тих учнів, які займаються різьблярством. І той учень, який зробить одну або декілька робіт самих ліпших, вони будуть визнані самими ліпшими. Ми йому дамо хорошу матеріальну винагороду, якщо він забажає йти вчитися у лісотехнічний університет, то ми обіцяли йому плату за навчання. Отже, у будь-яку пору року хлопці та дівчата під керівництвом фахівців з лісового господарства опановуватимуть тонкощі лісництва, займатимуться практичною діяльністю, проводитимуть дослідження для написання наукових робіт, а комусь ще й пощастить безкоштовно навчатися у профільному вузі.